знаходимося з вами на котельня Південна 1, на якій є значні проблеми. А саме це є занесення екранних труб. Тобто на екранних трубках є накид до 1,5 мм, що вона нам чому причини її утворення. Теплоносії, які проходять безпосередньо по трубопроводам, це вже є безпосередньо продукція, яка виробляється з хім очищеної, з хім підготовленої води та безпосередньо нагрівається в даних каплах. Хім очищена вода, вона утворюється з безпосередньо простої води з Чинівці водоканалу, яка береться, і вона проходить за допомогою реагентів підготовку. Якщо ми не будемо підготовлювати безпосередньо воду, із-за цього виникають і ці накипи. В воді є кальцій і магній, це солі, які при нагріванні відкладаються на стінках екранних труб. І в нас є проблема, це по всіх котельнях, що котли занесені даними накипами. Тому підприємство запросило підрядну організацію для того, щоб вони могли зробити хімпромивання даних котлів. Для того, щоб цей накид повністю ми могли видалити і підприємство могло пройти опалювальний сезон в нормальному стані та стабільно.